26 камер спостереження встановили у місті Перечин. Наразі вони працюють у тестовому режимі. Розмістили камери ще наприкінці 2016 року у центральній частині міста після консультації з поліціянтами у найбільш людних місцях, де коло зору охоплює максимум території. Я думаю, що добре, звісно, що добре. А може, якщо там буде вестися запис, десь централізований пункт буде, там можна буде щось побачити, розумієте? Я вважаю, що добре. Магазин недавно викрали у Перечині. Ну і, мабуть, щось допоможе. Перекиди мусорників або крадіжки ялинок. Я думаю, що це треба за цим спостерігати. Виводиться зображення з усіх камер на екран, який тимчасово знаходиться у кабінеті міського голови. Незабаром систему перенесуть у окреме приміщення, де обладнають пункт спостереження. Очікуємо найперше те, що знижиться злочинність. Будемо дуже рекламувати те, що у нас 26 камер працює, тому щоб до нас знайшли злодії, які тут порушували спокій нашого містечка. Кожен житель Перечина має право звернутися в міську раду. Є закріплена людина, яка надасть всю інформацію необхідну кожному громадянину. Бо раніше, коли у міліції ці камери знаходились, люди звертались, завжди була відповідь, то не працює, то неможливо, то ще так. Камери мають бути раз за рахунок міста доступні для будь-якого жителя міста, в тому числі і для служб. На обладнання та встановлення камер спостереження з міського бюджету виділили 200 000 гривень.